представники Міносвіти перевірили укриття у школах області перед початком навчального року. Пішов воювати добровольцем. У Тернополі попрощалися із 48-річним Володимиром Блашківим, який загинув у Запорізькій області. На магістратуру за новими правилами. На Тернопільщині приблизно 1000 людей склали магістерський тест, який вели через повномасштабну війну. Перед початком навчального року представники Міністерства освіти та обласної військової адміністрації оглядають укриття у школах Тернопільщини. Ось це укриття Вишнівецького професійного ліцею. Товщина стін тут більше метра, розповідає інженер з охорони праці Сергій Шушкевич. В укритті є природна вентиляція, тут провели вай-фай. Є кімнати для відпочинку. Сюди закупили воду та їжу. Облаштували також медпункт. Тут знаходяться ліки. У нас для ліки. І, відповідно, ковдри, покривала, для того, щоб можна було учням, працівникам, якщо комусь стане навіть погано, відпочити трошки, полежати. Сергій Шушкевич показує пожежний щит і засоби захисту. В укритті зробили і санвузол. Ми тут облаштували біотуалети, поставили кабінки, провели воду. Вода в нас є тут стаціонарна вода. І відповідно поставили також бочку на всякий випадок, якщо не буде води, 150-літрову на технічну воду. Поставили умивальники і відповідно в нас каналізації немає, тут поставили бочку для нечистот. Якщо не буде електрики, мають генератор. Також тут стоять нас броньовані двері, подвійні броньовані двері, важкі двері. Такого типу. Це укриття розраховане на 200 осіб. Навчаються в ліцеї 146 учнів, розповідає виконувачка обов'язків директора Вишнівецького професійного ліцею Людмила Шушкевич. Весь колектив долучився до облаштування укриття. Наше укриття має два входи, одне з яких розташоване безпосередньо в гуртожитку ліцею, тому навіть серед ночі наші діти буквально декілька секунд і вони безпечно спустилися в укриття. А це укриття коледжу в Збаражі. Воно розраховане на 700 осіб, каже директор коледжу Вадим Ластовицький. Це укриття також має два виходи. Є медпункт, їдальня і біотуалет. Підготовлено і туалет, і підготовлено і навіть класи для проведення навчань. Також є запаси і сухого пайка, і навіть обладнаний практично в кожному класі, в коридорі є роутери з Wi-Fi. А це школа в селі Лозова Байковецької громади. Тут навчаються 300 дітей. Заклад має протирадіаційне укриття. Воно вміщує 500 людей, розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. В укритті ще роблять ремонт. В одній з кімнат вчителі та учні розмальовують стіни. Малюємо метелика, щоб дітям було веселіше, щоб вони були такі активні, як метелики. Щоб дітям було веселіше і вони менше думали про негативне, а більше про позитивне. Тому що якщо сірі стіни, дуже сумно, а так буде більш все кольорово. У Байковецькій громаді зараз ремонтують 10 укриттів, розповів голова громади Анатолій Кулик. Ще одне укриття у гімназії села Шляхтинці. Ремонт тут майже завершили. Директорка навчального закладу Катерина Левчук показує, як все облаштували. Розмальовували стіни в кімнатах, каже вчителі. Ми хотіли, щоб тут дітям було затишно, щоб вони не боялися, бо це є війна. І, можливо, будуть діти з переміщених осіб, то, звичайно, хотіли створити їм хороші тут умови. У нас є туалети, є вода. Планують ще докупити бутильовану воду та медикаменти, каже Катерина Левчук. Перший заступник міністра освіти Андрій Вітренко розповів, перед початком навчального року представники міністерства оглядають школи в усіх регіонах України. Сьогодні побачив навчальні заклади Кременецького та Тернопільського району. Це не інспекція. Ми просто знайомимося з поточною ситуацією, яка є в тому чи іншому регіоні, для того, щоб розуміти можливості для офлайн-навчання. Побачили укриття, які є дійсно готові. Готовність цих укриттів, відповідно до актів Державної служби надзвичайних ситуацій, висока. Тобто вони відповідають вимогам. Загалом на Тернопільщині є понад 700 закладів освіти, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Соломія Струз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
зараз побачимо. Колишній начальник управління Держпраці в Тернопільській області Віталій Мариновський звернувся до президента через, за його словами, корупцію в цьому управлінні. Про це він повідомив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбуці. Каже, він працював на декретному місці, а зараз декретна відпустка його попередниці закінчилась, тому його звільнили. Моя попередниця вийшла на роботу, виходить на роботу з 14 серпня. По заяві в неї по догляду за дитиною вона була в декретній відпустці. Все би нічого, якби зараз на цьому тижні не був призначений моїм заступником її громадянський чоловік. От. Ну, корупцію будемо потім доводити. Чоловік каже, повідомляв про цю ситуацію керівництво. Я попередив своє керівництво про те, що чи вони розуміють в телефонній розмові, що може бути корупційні дії. Вони вислали документ, хотіли перестрахуватись, щоб ми повідомили офіційно їм. Я йому повідомив керівнику своєму в телефон, він це прекрасно знає і розуміє. Керівництво управління Держпраці в Тернопільській області наразі цю ситуацію не коментує. Про це повідомила виконувачка обов'язків головного спеціаліста з питань доступу до публічної інформації Ольга Голуб. Адвокат Юрій Кондратенко каже, підстави прийому на роботу або звільнення слід шукати у наказі про призначення працівника на відповідну посаду та у трудовій книжці. Якщо в трудовій книжці в наказі зазначено, що особа прийнята на час декретної відпустки іншого працівника, то коли на роботу виходить працівник із декретної відпустки, він займає місце, а особа, яка тимчасово була на цій посаді, вона звільняється. Коли особу приймають на роботу, то зрозуміло, що того, хто приймає, перевіряють на відповідність відповідним вимогам щодо заняття цієї посади. Якщо йдуть звинувачення, то ми не можемо говорити безпідставно, так воно чи інакше. Ці обставини перевіряються. Колишній начальник управління Держпраці в Тернопільській області Віталій Мариновський розповів, що очолював управління з листопада 2020 року. До Дому печалі попрощатися із військовим Володимиром Блашкевим прийшли його друзі, родичі, знайомі та побратими. У жовтні захиснику мало б виповнитися 49 років. Він загинув 13 серпня в Запорізькій області. Володимир був старшим солдатом. Його побратим Микола служив із Володимиром в одному підрозділі. Каже, чоловік дуже любив свою сім'ю. Він прийшов добровольцем на початку березня, і його з воєнкомату направили в наш підрозділ. І період навчання ми проходили службу в місті Тернопіль. В квітні місяці ми поїхали в Запорізьку область для захисту нашої батьківщини і виконання свого обов'язку. Володимир за період служби зарекомендував себе тільки з позитивної сторони, мав багато справжніх відчайдушних друзів, завжди був готовий прийти на допомогу. Також допомагав всім складних становищах і не тільки по службі, а завжди і піклувався про своїх рідних, відгукувався тільки про них з найкращої сторони. Володимир також за період служби мав поранення контузію і проходив лікування в Запорізькому воєнному госпіталі. По завершенні лікування він повернувся на свої позиції і продовжив нести службу. 13 серпня під час ворожого обстрілу отримав осколкове поранення і загинув в бою. Після прощання у Домі печалі тіло бійця відвезли на Миколинецьке кладовище. Там над його труною розгорнули прапор. Але Володимира Блашківа поряд з іншими захисниками України. Подружки його сестри Лілія Яковишин, Тетяна Мороз та Галина Мельничук розповіли про сім'ю чоловіка. Був дуже доброю дитиною. В них є тьотя, яка їх виховувала, і Наталя, сестра йому була. Була як мама. Як мама. Наталя була йому як мама. Батько в них був дуже дбайливий. Він все життя за них дбав, він дав йому освіту. Ну, така сім'я дуже. Дуже хороша сім'я, дуже добрі люди. І Володя отримав певну підтримку і виховання. Ну, рідко де є таке виховання, де повна сім'я. Там один батько, він їх так виховав достойними людьми. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Володимир Орлов з Херсонщини показує продуктовий набір, який отримав у волонтерському штабі. Оксані Шепель з Миколаєва волонтери також віддають пакунок з продуктами. Тут уже все пофасовано, по пакетам, ніхто нічого не перебирає, далі пішли. Для дітей і солодощі є, і ніколи то, в принципі, гарно. На роботу поки що ні, тому що ні, малого нема з ким поки. Діти, думаю, якщо тут останемося від школи, підемо, то тоді вже буде щось шукати. У штабі працюють 8 волонтерів. Вони сортують речі та видають їх людям. Руслан Бабіч із Запоріжжя. Чоловік каже, волонтерить з початку літа. Тут переселенці можуть отримати продукти, засоби гігієни та ліки, каже чоловік. У нас є люди, яких ми вже знаємо, так сказати, в обличчя, які постійно приходять за гуманітарною допомогою. В день може прийти по-різному. Якщо добра погода, то може і до 30-40 людей в день приходити. Є така організація World Central Kitchen, вона допомагає нам з продуктовими наборами. Також в місті працює фонд «Посмішка», який залучає також фонд міжнародний «Save the Children». От вони нам допомагали з гігієнічними наборами для сімей з дітьми. Харків'янин Віталій після початку повномасштабної війни привіз до копиченців дружину, доньку та пса. Сам почав волонтерити. Хотів бути соціально допомагати цій громаді, яка мене прихистила, і таким самим, як я, тимчасово переміщеним особам. Чоловік показує форму та взуття для військових. Віталій каже, гроші на це збирають жителі громади. Діти збирали, продавали солодощі, от привезли кошти, і ми на ті кошти також доклали і замовили хлопцям нашим для ЗСУ форму. Волонтерський штаб діє від початку повномасштабної війни. Його розмістили на базі місцевої школи. У коридорі волонтери плетуть маскувальні сітки. Олена Лигіна з Бердянська зараз проживає поблизу штабу, тому, каже, приходить сюди щодня, крім вихідних. Багато вже приплели, і крупніші були, і мільші були. Ну і так от і тканину брали, ходили до Дом культури, це ж все. Потім хлопці нам давали, люди приносили тканину, ріжемо. І чоловіки були тут, і жіночки. Ну, вони з Києва, вони вже поїжджали. Ми як нас там окупації, ми ще якось ще не хочеться додому, ніяк не виходить ще. Мирослава Західна, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопільщина. Українська спільнота з польського міста Щецин передала допомогу Тернопільському спецпідрозділу поліції. Для правоохоронців закупили 2 квадрокоптери, тепловізор, обігрівач та вантажний мікроавтобус. До закупівлі обладнання долучився меценат Ян Бобрик. Це етнічний українець, який народився у Польщі. Вантаж доправив тимчасовий виконувач обов'язків голови громадської організації воїнів АТО Роман Павлишин. Дякуємо це все, що передав відділення Щецина, волонтери Щецина, об'єднання українців Польщі, місто Щецин. Також меценату, який заспонсорував придбання цих квадрокоптерів, це Ян Бобрик. Тільки разом можемо зробити, щоб перемога була швидше. Заступник начальника Нацполіції Тернопільщини Михайло Білецький каже, допомогу, яку отримали, використовуватимуть під час виконання службових завдань у зоні бойових дій. Магістерський тест склала Софія Остапчук. Дівчина розповідає, 4 роки навчалася в одному з київських вишів на філолога. Зараз планує здобувати спеціальність журналіста. Я взагалі людина, яка завжди хвилюється дуже сильно перед будь-якими іспитами. Сьогодні, на диво, в мене хвилювання не було. Враження такі змішані, тому що тест більше розрахований на таке логічне мислення, яке в мене розвинене не дуже добре. Могло б бути краще, але, в принципі, я вийшла з хорошим настроєм і сподіваюся на задовільний результат. Перевірив свої знання завідувач кафедри екології одного з університетів Тернополя Леонід Бицюра. От хотілося відчути, як це працює, в чому полягають завдання і яка їх ефективність. Людина і дитина не є флешкою, просто накопичувачем певної інформації. Зараз інформація є море, тут на передній план виходить здатність обробити цю інформацію. І, мабуть, в цьому тесті також власне ці компетентності вони так позиціонуються на першому плані. Мені попалася і релігієзнавство, і екологія, і філософія, і політологія, математика, звісно, річ.
демографія. Ось було цікаво. Цьогоріч традиційні вступні випробування скасували через війну в Україні, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, бакалаври складають магістерський тест навчальної компетентності для вступу на такі спеціальності – міжнародні відносини, соціальні та поведінкові науки, управління та адміністрування, журналістика. А майбутні магістри за спеціальністю «Право» виконують магістерський комплексний тест. Відмінність між тестами, ну, найперше те, що вони по часу тривають по-різному. Магістерський комплексний тест триває 2 години, а магістерський тест навчальних компетентностей триває 1 годину і 15 хвилин. І за змістом вони різні, але за формою однакові, адже проводяться виключно в комп'ютерному варіанті. Для того, щоб власне мати можливість подати документи навіть основному на контрактну форму навчання, достатньо 1 бал набрати із тих запропонованої кількості питань. Ну і це буде, власне, позитивним результатом. Хоча претендувати на державну форму навчання, то потрібно набрати значно більшу кількість балів. Магістерський тест на Тернопільщині склали близько 1000 абітурієнтів із майже 1300 зареєстрованих, розповів Юрій Шайнюк. За його словами, ті, хто з поважних причин не зміг цього зробити, можуть зареєструватися на додаткову сесію, яка запланована на 7-10 вересня. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі визначили переможця конкурсу на кращу концепцію реконструкції старого парку. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. За його словами, у конкурсі брали участь архітектори з різних українських міст. Для відновлення парку комісія обрала проєкт Вадима Милостюка з Дніпра. Вивчив, як зміг, звичайно, на відстані цей парк. Про історичну складову його там почитав. І, ну, я побачив, що це, ну, не парк, це цвинтар. Ну, на жаль, просто бюсти, поховання. Цей парк після реалізації буде показувати нашу сучасну нову Україну, на яку ми заслуговуємо. Люди заслуговують на нормальні сучасні парки. Деякі такі речі вийшли, ну, я не знаю, я ними, наприклад, задоволений, бо вони вийшли навіть не мінімалістичні, такі аскетичні, ну, аскетизм такий вийшов. І через це і хочеться, щоб такі речі у нас створювали, щоб не було нічого помпезного. Участь брали у нас архітектори, проєктанти з Дніпра, з Маріуполя, з Львова, з Хмельницького, тобто достатньо така велика географія. Визначено переможця. Саме в цього переможця ми будемо замовляти проєктну кошторисну документацію і після завершення війни робити заходи, які пов'язані, власне, з реконструкцією парку. Член конкурсної комісії, молодіжний міський голова Назар Мельничук каже, в оновленому парку передбачені місця для вшанування українських героїв, локації для відпочинку молоді, пішохідні алеї, велодоріжки, спортивні і дитячі майданчики. Та концепція, яка отримала перемогу на сьогоднішньому засіданні, вона в собі включає фактично всі ті побажання, які подавала молодь. Це і амфітеатр, і розширена спортивна зона, і відпочинкова зона разом з фудкортами. Той проект і та ескізна пропозиція під номером 7 найбільше відповідає вимогам конкурсу. Вона відповідає самій назві старого парку. Максимально зберігає ті зелені насадження, які ще вже є багаторічними ще з тих первісного закладення парку. Головний спеціаліст Департаменту культури і туризму області Ярослав Пелехатий розповів, конкурс тривав з 1 липня до 11 серпня. Проєкти для реконструкції старого парку подало 9 авторів. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.